Сьогодні у нас Володимир Тиліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті. І поговоримо ми з вами, пане Володимире, на дуже важливу для українського народу тему. Це визнання світом Голодомору геноцидом. От Європарламент, а перед ним різні країни, такі як Чехія, Румунія, Молдова, Ірландія і навіть Німеччина, їхні парламенти. Пане Володимире, чому саме зараз, на вашу думку, і настільки важливе це рішення для нас? Україні це не просто важливо десь там про минуле нагадати про ту трагедію, яка була в Україні, про той злочин, який був вчинений в Україні. Україна розпочала кампанію, чи розпочала свою роботу щодо міжнародного визнання Голодомору геноцидом ще в минулому десятилітті на державному рівні. Для нас завжди було важливо, і коли ми розпочинали, і всі ці роки, важливо те, щоб донесенням правди про Голодомор і злочин геноциду зробити так, щоб подібних злочинів в світі більше не повторювалося. І ось саме ось ця мета, якою керується Україна, намагаючись донести до світу правду про Голодомор як злочин геноциду, який був вчинений проти українців як національної групи, і є нашою метою. Але, на жаль, з різних причин, в тому числі через протидію Росії, як спадкоємниці того режиму, який тоді вчиняв злочин Голодомору, злочин геноциду, правда і оця правова оцінка Голодомору геноциду, вона зустрічала різні там зауваження, заперечення. Опір був. З боку Росії опір був страшенний, наполегливий на різних рівнях, в різному форматі. І потрібно було ось це, на жаль, цей нинішній злочин агресії, злочин, знову ж таки, злочин, замах на геноцид з боку Російської Федерації, з боку Росії як спадкоємниці сталінського режиму в Україні, для того, щоб світ зрозумів, світ сприйняв і усвідомив те, що це злочин не перший, який вчиняється проти українців. І тому ми бачимо результати тієї роботи, яка велася вже більше ніж десятиліття Україною, як державою, українською громадою, світовою українською громадою. Вона починає давати результати. І сьогодні країни світу починають розуміти, що російський режим, він не змінився. Російський агресивний режим, він не змінився. Що в 30-х роках, так, що сьогодні, його мета залишається одна – знищити українців як націю, знищити українців як етнічну групу, для того, щоб уможливити існування своєї імперії. Пане Володимире, а оце визнання, воно якось вдарить по країні агресорці? Передусім, надзвичайно для нас важливо, щоб є така стара істина, яку багато раз всі повторювали: непокаране зло зростає. Так. І ось ми бачимо, як ось це непокаране зло, яке вчинило геноцид в 30-х роках, сьогодні воно знову повернулося до практики, геноцидної практики. І ось це, оця і така страшна ілюстрація тієї істини, на яку закривали очі багато хто, зрештою, і в Україні свого часу, тому що правда про Голодомор як геноцид, вона давалася складно, викликала там спротив різних там посткомуністичних і посткомуністичних, і ті, що відчували свою зв'язок і спадкоємність від комуністичного режиму сил. Але ось це незасудження минулого уможливило те, що сьогодні злочин геноциду повторюється проти українців на українській землі. І це найстрашніше у тій ситуації, коли здавалося, бо для багатьох здавалося, ну що там минулі злочини. Але насправді вони також мають значення і мають
І, на жаль, вони от ми бачимо, як вони відроджуються. Так, ми сьогодні бачимо, як в Росії глорифікується Сталін, відроджується його культ його особи. Зрештою, навіть з'явилася ініціатива про перейменування Волгограда в Сталінград знову. Тобто, очевидно, що Росія для Росії оці злочинні практики, вона їх виправдовує і глорифікує. В російському парламенті там зареєстрований законопроект, чи готується навіть до голосування законопроект, з яким знімається кримінальна відповідальність за злочини російської армії на українській землі, так, які були вчинені. Так, є що діяння, які були йшли на користь Росії, не визнаються кримінальними злочинами на зайнятих ними територіях України. Тобто ми бачимо справді оце страшну картину відродження того зла, яке тоді сприйняло абсолютно нормальне вбивство мільйонів українців за допомогою голоду. Сьогодні, очевидно, зрештою, і ті удари по цивільній інфраструктурі, по цивільних об'єктах, які здійснює Російська імперія, це знову ж таки прояв того самого, коли не військові є ціллю, а весь український народ є ціллю на винищення. Сьогодні для кремлівського керівництва і російської армії. Росію визнають державою терористом. От різні країни на різних рівнях, з різними інтерпретаціями, скажімо так. На вашу думку, цього достатньо? Ну, очевидно, що ключове завдання сьогодні – це перемогти російську армію, перемогти Росію на полі бою. Так, сьогодні Україна вже зупинила наступ, зламала хребет, але, очевидно, ми бачимо, що росіяни не полишають своїх мрій про якісь наступи, про те, що їм вдасться закидати Україну своїм гарматним м'ясом. Очевидно, тому передусім потрібна перемога. Друге, очевидно, що перемога має супроводжуватися трибуналом над агресорами, над злочинцями. І очевидно, що ці рішення країн світу про визнання Росії країною-терористом, вони ляжуть і знову ж таки в ті матеріали трибуналу, який, я вірю, буде. Так, очевидно, що можливо ці рішення когось десь будуть зупиняти і в самій Росії. Так, наступне, це ж все-таки ці такі рішення, і зрештою і визнання Голодомору геноцидом, вони ж допомагатимуть і суспільством давати оцінку діям Росії в Україні. Тому, очевидно, такі рішення потрібно вітати, підтримувати, але розуміти, що врешті-решт це не одними рішеннями. Так? Тобто правову остаточну оцінку діям російського керівництва, російської армії, російських злочинців дасть новий трибунал. Можливо, трішки різко запитаю, тим не менш, трибунал відбудеться над ще живим Путіном, чи трибунал відбудеться над головою Путіна? Питання навіть не скільки в Путіну, так? Не один Путін, а є не єдиний Путін, є злочинцем. Так. Очевидно, що і в 45-му році Гітлер також не дожив і не підписував акт капітуляції, але його поплічники сіли і були засуджені Нюрнберзьким трибуналом. Очевидно, якщо і сьогодні Путін не доживе до того, як Росія капітулює, то очевидно, що все-таки його поплічники будуть сидіти на лаві підсудних нового Нюрнбергу чи нового міжнародного трибуналу. Можливо, так як це вже лунало в українському публічному просторі, він буде засідати в Маріуполі чи десь в Україні чи не в Україні, тому що і Нідерланди вже озвучили готовність, чи в Гаазі він. Але очевидно, що винуватці цієї агресії
організатори, виконавці злочинів проти України і українців будуть опиняться на лаві підсудних і будуть засуджені не тільки на політичному рівні парламенту держав, але і міжнародним трибуналом. Для мене, ну, Путін є одним із фігур, так? Але очевидно, що ми маємо справу не просто з бажаннями Путіна, ми маємо справу з сформованою ідеологією, яку в Україні називають там рашизм, так? Ідеологією, яка імперською ідеологією, ідеологією, яка заперечує власне право українців на наше існування. Ідеологію, яка марить поділом світу на якісь сфери впливу, на підконтрольні території. Ідеологію, яка марить тим, що вона буде, що її адепти будуть визискувати світ чи півсвіту. І очевидно, на сьогодні найважливіше це зламати, знищити і унеможливити подальше існування отаких ідеологій і такої практики, людиноненависної практики, яка є, яку сьогодні демонструє Російська імперія. Рашизм існує, ну, якщо ми так далеко підемо, понад 300 років. Якщо так, навіть умовно, якщо так прив'язати, він довго існує в головах отого народу. Ну, насправді, ну, трошки інше. От, імперська Росія залишилася, досі тим залишається з колоніальними мареннями. Так? Тобто Росія формувалася, існувала як колоніальна імперія, де був центр, який був сконцентрований там довкола тієї верхівки, і були численні підкорені території, так? На яких жили різні народи, і ці народи активно намагалися асимілюватися і винищуватися. Так? Тобто якщо ми... І ось цей процес винищення, асиміляції, упокорення народів, він існував справді 300 років. Але сьогоднішній рашизм, він поєднує в собі, багато бере і від ідеології нацистських, тому що, ну, і зрештою в Україні законом визнано сьогоднішній російський режим неонацистським. З іншого боку, знову ж таки, таке еклектичне поєднання і отої спадщини, сталінської комуністичної спадщини і імперської спадщини. Це така еклектика, яка сформувалася і пропагандою цілеспрямовано закріпилася в головах росіян. Фактично, от за часів путінського правління вона набрала цього свого такого непривабливого і водночас гротескного вигляду, тому що от Росія, що таке російська Росія, так, сучасна, де з одного боку проголошують святим Миколу II, російського імператора останнього, а з іншого там глорифікують Сталіна, як, ну, більшовиків, які вбили цього Миколу II, де поєднується георгіївська стрічка і червона зірка, так, хоча в Другу світову війну георгіївська стрічка була символікою власної армії, а не червоної. Тобто ця еклектика, вона, ну, такий покруч і ідеологічний, і політичний, і суспільний, але насправді завдяки такій масованій, страшній пропаганді, яка є сьогодні в Росії, вона закріпилася в головах мільйонів росіян, і сьогодні насправді значна частина росіян готові і вітають вбивства українців, ці злочини проти України, тішаться тим ракетним ударом, які вони наносять. І ось це, оця більша проблема, аніж особа Путіна. Так? Він помре. Так? Раніше чи пізніше він помре своєю чи не своєю смертю, це не має значення. Він помре. Але надзвичайно важливо, щоб померла і ось ця ідеологія в головах росіян, коли вони би почали... Їх було цікавило власний побут, власне налагодження якісь життя на своїй території, аніж загарбання інших територій. Ми знаємо період прощення і примирення, так скажемо, в нацистській Німеччині. От він тривав і він, в принципі, якось викристалізувався. А Росії, на вашу думку,
після нашої перемоги, яка обов'язково буде. От процес примирення, процес прощення, процес переосмислення в самих головах росіян, він буде довго відбуватися? 150? Можливо, і ніколи? Ну, насправді процес оцей денацифікації в Німеччині, він зайняв кілька десятиліть. Так? Очевидно, що і процеси дерашизації російського суспільства, вони також будуть тривалими, до цього ми повинні бути готовими, але на мене, як на мене, в Україні все рівно буде відповідальність провести отаку дерашизацію російського суспільства, допомогти росіянам, народам, які сьогодні включені до складу Російської імперії, відновити свою національну пам'ять, так, і відновити свою національну гідність. Для того, щоб імперія перестала існувати, і ті злочини, які ця імперія вчиняла, вони не повторилися. А для цього першим кроком є якраз засудження тих злочинів, які вчиняла імперія в різних формах свого існування, в тому числі в першу чергу Голодомор як злочин геноциду, який був здійснений проти українців. От про гідність і про пам'ять. Ми знаємо Голокост, ми знаємо нацистську, знову ж таки, Німеччину. Ми знаємо, що багато є фільмів відзнято, серіалів, книг багато написано про це. Мені здається, що нема такої людини в світі, яка не знає про трагедію євреїв. От, а наша трагедія, на вашу думку, от про неї знає пересічний американець, британець, француз, німець? Ну, і що для цього потрібно? Насправді, пересічний британець, француз, німець мало знав взагалі про Україну до останнього часу. Лише Україна завжди розглядалася, не завжди, але принаймні впродовж там 20-го століття, значної частини 20-го століття і вже на початку 21-го століття, вона все продовжувала розглядатися як в сфері оцієї російської чи позросійського простору. На історію України, на минуле України дивилися через, можна так сказати, московські окуляри. І оце насправді була проблема. Але те, що українці кілька разів піднімалися на мирні революції, на протести, на відстоювання своєї гідності, свободи, воно викликало зміну ставлення до України. І ми бачимо, як зростає зацікавлення, що ж таке Україна, хто такі українці. І оцей процес визнання Голодомору також є Голодомору геноцидом, також є свідчення того, що інтерес до України зростає, історія і внутрішні процеси в Україні стають більш цікавими, зрозумілими для західних європейців. Тому очевидно, що нам ще багато потрібно всім працювати для того, щоб сформувати позитивний образ, достовірний образ України в свідомості чи в знаннях європейців, і не тільки європейців, але і цілого світу. Тому що, на жаль, Україна, українська держава мало або бували періоди, що взагалі не приділяли жодної уваги саме таким питанням, коли популяризації власної історії, донесення інформації до світу про історію, культуру України. Сьогодні ця війна, вторгнення, все-таки стимулює зацікавлення Україною в світі, і мені здається, що цим шансом ми повинні скористатися для того, щоб активніше доносити правду про себе, про свою історію, і зрештою Україна це робить. Ваші прогнози, вони позитивні в цьому ключі? Так, я думаю, що усе в наших руках, так? Тобто насправді інтерес до України спонукала
якраз українська боротьба, український Майдан, українська революція, сьогоднішній український спротив. Очевидно, що і надалі інтерес і оцінки України будуть залежати від, передусім від українців, так, від того, як ми будемо діяти, як ми переможемо, як ми будемо відбудовувати Україну, як ми будемо діяти, в тому числі і щодо українців, які зараз опинилися в Європі. Я дуже надіюся, що наступна наша, знову ж таки, розмова буде про цей позитив ваших прогнозів. І ми поговоримо про цю тему більш ширше і з додатковими країнами, як ви кажете, бо це головне, щоб світ знав правду і ніколи про це не забував, щоб не було цього повторення, як ви вже сказали. Я вам щиро дякую за розмову, дякую, що прийшли до нас, і бажаю вам мирного дня. Дякую, навзаєм.